Ужгород переповнений автомобілями, однак велика кількість транспортних засобів нерідко приносить незручності, особливо для пішоходів. Проблема відсутності достатньої кількості парковок часто змушує водіїв паркувати свого залізного коня на узбіччі дороги, виїжджаючи на тротуар. Міська влада вирішила розпочати встановлення спеціальних обмежувачів руху. Обмежувачі руху, це вони, ми встановлюємо їх на протязі вже 2 місяців, це травень-червень місяць. А рішення приймалося на транспортній комісії. Пов'язано воно з дуже простим моментом. Бачите, що де їх не було в центрі міста, водії виїжджали на тротуар. Сьогодні нові обмежувачі руху здебільшого встановлені у центральній частині міста. Тут зазвичай в робочий день район переповнений автомобілями. Однак обмежувачі не дозволяють заїхати не тільки на тротуар, але й блокують пішохідну зону. До прикладу, на набережній Незалежності, де завжди прогулюється велика кількість як дорослих, так і дітей. І встановили на набережних вулицях. Ви бачите, набережна Незалежності. Це також пов'язано з виїздом, не санкціонованим на самій набережні. Ви ж бачите, скільки в нас туристів, пішоходів багато, дітей, мами з колясками. А вони їздили без всякого на то підстав, нехтуючи дорожніми знаками. Тому що деякі в нас такі водії, які не вміють видно читати знаки дорожні. Це особливо зупинка заборонена і стоянка заборонена. І ми прийшли до такого висновку. Обмежувачі мають форму півкуль та щільно розташовані одна від одної, не даючи ніякої можливості проїхати легковому чи вантажному автомобілю. Багато ужгородців, хоч їх і не помічають, однак при розмові зізнаються. З ними набагато краще. Адже в пішохідній зоні не потрібно хвилюватися, що зненацька проїде автомобіль. А там, де вони розміщені на тротуарах, пересуватися стало набагато зручніше. Думаю, потрібні, щоб не заїжджали тут пішохідна зона. Звісно, це позитивно, тому що там діти ходять, і парк близько, пішохідна зона, багато дітей, багато гуляє людей, тому це позитив. У нас потребує якби більш, лояльно, щоб ставилися водії до пішоходів, щоб так аж нагло не ставили машини будь-де. Тому це, звісно, позитивно. На мою думку, так, це потрібно, тому що машини ж тут не проїдуть просто так. Так що чому б і ні? В майбутньому міська влада планує встановити такі обмежувачі руху також і в інших частинах міста. До уваги братимуться найбільш завантажені транспортними засобами райони. Зокрема, такими обмежувачами невдовзі обзаведуться вулиці Нового району, проспект Свободи, площі Кірпи біля залізничного вокзалу.